Причому? Так, я готовий, так. О, візьми мене так, як будто в мене прическа, як у Боба Марлі. Так, завтра. Причому? Я готовий. Шановний Володимир Олександрович. О, з першого разу виговорив, прикольно. Я, без п'яти хвилин безробітний Андрій Боробій, хочу офіційно заявити, що сьогодні остаточно призначена дата вашої інгаляції. Що? Та не інгаляції, а інагурації. З того приводу я зайшов на вашу сторінку у Фейсбуці. Ось, бачите, зайшов на вашу сторінку, так? Це, о, я в нього в друзях, прикольно, так? І побачив пост, який ви розмістили 14 травня. 14-го. Значить, пишеться. Андрій Палубій. Це, мабуть, я, так? Цитата. Обіцяємо вам, що 14 травня ми точно призначимо дату інгаляції. Пан президент, вибачте, але ви, напевно, мене не дочули. Бо я казав, що обіцяємо вам, що після 14 травня ми точно визначимо дату інгуляції. У мене є докази. Поруч сиділа Геращенка, їй ще почув, що я сказав в пісках. Так? Вона почервоніла потім ще. Ну, за що робити? Так, далі. Що робиш? А, в лапках якась буквочка «С», напевно, сановний, поважає мене. Так? Далі. Цитати великих людей перечеркнуто. І замість цього написано «брехня дрібних шахраїв». По-перше, це дуже образливо нас, шахраїв, називати дрібними. А по-друге, як у вас тільки язик поворачується так казати? Що? Та я не наїжджаю, я просто питаю, як в нього язик поворачується, бо він гарно говорить, я теж хочу так навчитися. Що? Не заважайте мені. Тому вибачте, пане президенте, але я повинен дати вам облятну відповідь. Та не облятну, а облатну, тобі зворотню. Не заважайте. Коли мене хтось намагається образити, я кажу одразу і жорстко. Хто як обзивається, той сам так і називається. Або іншими словами, говориш на мене, переводиш на себе. Що? Нема що сказати. Насос ви хотіли. Так? Що? Та не насос, а ну а що ж ви хотіли? Не заважайте мені, це вже. Далі. Ви пишете. Верховна Рада України скорочено ВРУ. ВРУ їх жизнений девіз. Пане Зен, якщо вам не подобається ця абревіатура, якщо ви прагнете справедливості, нема питань. Я вже направив до Верховної Ради звернення, щоб її перейменували в Справедливу Раду України. Скорочено... Там вже відправили звернення? Термінове відкличте. Кажу, відкличте, я потім поясню. Це не забирайте мені. Да. Потім ви пишете. Запам'ятайте прізвища депутатів цього скликання. Ви що, прикалуєтесь? Їх там 450 морд. Я за 5 років і половину з них не запам'ятав. Що ви людям пропонуєте? І ще один пікантний момент, Володимир Олександрович. Ще один пікантний момент. Вчора на засіданні Ради мені від вас принесли наручники. Я хочу запитати, а що мені завтра від вас чекати? Пльотку і шарик в рот, чи що? Як це називається? Чесно, вибачте, але я устав. Хочу любові. Да так, щоб навік. Що знайоме, звідки це? А, ну, потім розберемося. Так. Да. В общем так, стосовно вашої інгаляції, приймаючи до уваги усі обставини, я думаю, що треба дату інгурації пеністи. Що? Та не пеністи, а перенести дату інгуляції з 19 травня на 20. Так, да. На все. Може 21? 20, так? Ой, хорошо. І це моє остаточне рішення. І я пропоную завершити на цю тему усі перепони. Що? Та не перепонки, а перепони. Собі краще перепонки почити. І все. Пане президенте, маленьке прохання. Коли будете набирати нову раду, я вас дуже прошу, беріть туди людей тільки з короткими фаміліями. Бо мені, як спікеру, потім важко їх виговарювати. А так, наприклад, Бурбак, Штіляк, це нормальні прізвища. Їх беріть, їх беріть. Це, дякую за увагу, зробимо це together.